Український лідер сучасного професійного боксу є лідером і у світових масштабах цієї індустрії жорсткого, але загалом справедливого виду спорту. Рік за роком Олександр Усик доводить своє право бути чемпіоном світу і претендентом на абсолютний титул. У 2023-му це бажання набуло офіційного статусу. Вперше в історії суперважкого дивізіону один боксер заволодіє усіма поясами головних професійних версій. І найприємніше, що серед претендентів на ці чотири відзнаки – українець Олександр Усик. Влітку 2023-го він нокаутував британця Даніеля Дюбуа та впритул наблизився до поєдинку всього свого життя. Інший претендент на панування – іменитий та ексцентричний Тайсон Ф'юрі, який у жовтні ледь здолав бійця змішаних єдиноборств Нгану. Поєдинок Усик-Ф'юрі на слуху у боксерської спільноти уже більше року. І нарешті розмови і плани офіційно оформили. Боксери вже підписали контракт, який містить обов'язковий пункт про реванш. Провели прес-конференції та розпочали підготовку у тренувальних таборах. Бій Усик-Ф'юрі відбудеться 17 лютого у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. Не для кого з моїх друзів не секрет, що мені імпонує Тайсон Ф'юрі ще з першого його поєдинку, коли я його побачила. Імпонує його така харізма, але він все ж таки генерує гроші у професійному боксі. Саме Тайсон Ф'юрі монетизує цей поєдинок. І саме завдяки йому Олександр Усик, мабуть, буде мати найбільший гонорар у своїй кар'єрі, який, відповідно, вже після він буде витрачати на нашу країну. Тому мені цей поєдинок дуже цікавий і, ну, на мій погляд, дуже є багато таких навичків боксерських у Тайсона Ф'юрі, з яким буде непросто справитися Олександру Усику, особливо все ж таки його дуже класна швидкість рук, він класно маневрує, переміщається по рингу, він намагається ніколи не бути такою собі статичною ціллю. Відповідно, Олександру що потрібно буде? Йому потрібно буде виходити на свою ударну дистанцію, а Тайсон Ф'юрі прекрасно працює джебом, і він буде не підпускати Олександра до себе. І така собі цікава, тобто два боксери, в принципі, різних стилів, і це, мені здається, зробить цей поєдинок ще найяскравішим, ніж просто бій за великі гроші. Титульний суперпоєдинок Олександра Усика не єдиний для українських вболівальників у 2024 році. Відстоювати честь та славу країни, а також захищати чемпіонський пояс за версією WBA у найлегшій вазі буде Артем Далакян. Його суперником стане японець Сеігуа Акуї. Виборювати пояс чемпіона світу збирається і Денис Берінчик. Я чула від його промотера, що він все робить, включає всі інструментарії, які тільки можливі, всі свої знайомства для того, щоб в наступному році у Дениса був поєдинок за вже вакантний титул чемпіона світу. Мені здається, що він готовий вже пару років, як до того готовий. І зараз він націлений. От повністю він зараз націлений на те, що вже цей двобій, ця можливість вже буде реалізована в найближчий час. І Денис налаштувався на то. Ну, тобто я теж знаю, коли вони вже виїжджають на тренувальний збір. Ми також готуємо з його командою ці документи. Тобто приблизна дата вже є. Вони в січні будуть виїжджати, починати готуватися. Ну, це не буде якийсь дуже короткий період. Це така підготовка, тому що все ж таки це бій за звання чемпіона світу. Рік, що минає, приніс свої плоди і в аматорському боксі. На Європейських іграх у Польщі срібний призер Олімпійських ігор у Токіо Олександр Хижняк здобув ліцензію на Олімпіаду у Парижі. Ця ліцензія поки що єдина для нашої збірної. Проте головний тренер жіночої збірної переконує, що точно не остання. Основними лідерами хотів би визначити Анастасію Ковальчук, чемпіонку Європи, Чорноколенка Анастасію, 66 кілограм, Кароліна Махно, яка нас усилює, чемпіонка Європи минулого року. Також хотів би відзначити
Аню Вихрей, яка була дуже близька до завоювання ліцензії на Олімпійських іграх, сіла п'яте місце, традиційна. Тетяна Коп, в минулому вона учасниця Олімпійських ігор. Боліваємо за всіх наших дівчат. Кожна з них зараз старається, готується. Є труднощі, є питання. З цим всім ми справляємося. Здобувати бажані перепустки на ігри у Парижі збірна буде на ліцензійних турнірах в Італії і Таїланді. З приводу планів, взагалі планується на цих двох всесвітніх ліцензійних турнірах ще добрати у хлопців дві ліцензії імені і також у дівчат ще дві імені ліцензії. Тобто загалом планується на участь в Олімпійських іграх завоювати в цілому три ліцензії серед чоловіків та дві ліцензії серед дівчат. Безумовно, кожен із запланованих та бажаних поєдинків претендуватиме на увагу з усіх боків, і кожен із боксерів у 2024 році спробує переписати історію світового боксу.